Зважаючи на зимові свята і на те, що команда проєкту виростала на фільмах 80-х і 90-х років, ми просто не могли не зробити цього відео. 90-ті роки ми всі асоціюємо з Арнольдом Шварценеггером, Сталлоне і спецефектами. Та мало хто вже пам'ятає, що саме комедії для сімейного перегляду тоді заробляли найбільше грошей. Серед цих стрічок особливе місце посідає «Сам удома». Фільм, якого ніхто не сприймав серйозно під час виробництва. Джон Х'юз на той час штампував сценарії один за одним. Він запропонував Крісові Коламбусу поставити «Різдвяні канікули» з Чеві Чейзом. Коламбус спочатку погодився, та, зустрівшись із Чейзом, зрозумів, вони не зможуть працювати разом. А тому відмовився від проєкту і попросив Х'юза показати щось інше. Той дістав із шухляди сценарій про хлопчика, якого забули вдома. Набагато менш престижний варіант. Але Коламбус прочитав і зацікавився. Х'юз хотів одразу взяти Калкіна без проб. Вони ще не закінчили «Дядечка Бака», і продюсер був у захваті від хлопчика. Проте Коламбус наполіг на кастингу. Він не знав Калкіна особисто. Під час кастингу перевірили майже 200 дітей. Після всіх переглядів Коламбус сказав: «Так, Калкін – це те, чого вони потребують». Х'юз жахливо боявся провалу. Його лякав сам сценарій. Мати забуває сина вдома перед Різдвом, а цього, на думку американця, статися просто не могло. Він розумів, що це може видатися абсурдним, тому переписував сценарій до останнього дня, намагаючись закрити всі логічні проблеми сценарію. З акторами склалося по-різному. Джо Пеші шукав комедійну роль і підписав контракт, навіть не читаючи сценарію. З Деніелом Стерном сталася проблема, він хотів забагато грошей, тому взяти його команда не могла. Саме тому на початку виробництва взяли Деніела Робака, який погодився попрацювати за копійки. На репетиції з'ясувалося, у Робака і Пеші нульова хімія. Усі це бачили. Робака вигнали, Стерна повернули, продюсери скрипнули зубами і заплатили, скільки він уже там просив. Сам Робак згодом скаржився журналістам, мовляв, його використали як важіль для переговорів. Знімали майже 4 місяці, хоча фільм нібито і не складний. Пеші і Стерн беззупинно дуріли на знімальному майданчикові. Постійно імпровізували, кривлялися. Вони самі казали: «Ми не вірили, що з цього щось удасться, тому просто розважалися». Тестові покази відбувалися добре, та глядачі скаржилися на одне – забагато сцен із сім'єю у Парижі. Люди хотіли дивитися на Кевіна, а не на його родичів. Майже всі паризькі епізоди вирізали з фінальної версії. До речі, фінальна версія звучить саме так, як звучить себто випадково. Спочатку музику мав писати Брюс Бортон. Він навіть фігурував на ранніх постерах. Але паралельно провадив інший проєкт – «Рятувальники. Операція Австралія» від Діснея. Бортон відмовився від «Самого вдома». На тоді саме був мегапопулярним Джон Уільямс, якого знову ж таки бюджет проєкту потягнути не міг. А Уільямс мав звичку. Він любив приходити на приватні покази незакінчених фільмів, тому одного дня потрапив на чернетку «Самого вдома». Після перегляду він підійшов до Коламбуса і заявив: «Я хочу написати музику до вашої картини». Команда була шокована. Уільямс тоді вже був легендою, автором «Зоряних воїн» та «Індіана Джонса». Проте він погодився на скромний гонорар, бо фільм його зачепив. Листопад 1990 року. Студія Fox надає «Самому вдома» 1200 екранів. Студія чекає, що картина побореться за друге місце з «Рятувальниками. Операція Австралія», а перша забере «Роккі 5» зі Сталлоне. Перший вікенд «Рятувальники» 3,5 мільйони, Сталлоне 14 мільйонів, «Сам удома» 17 мільйонів доларів. Fox все одно не додали екранів, ті зарезервовані під «Хижака 2», який має стати хітом. Другий вікенд. «Сам удома» збирає 20 мільйонів. «Хижак 2» стартує з 4-го місця. Упродовж тижня екрани «Хижака» масово забирають і віддають під «Самого вдома». Загалом фільм посідав перше місце 12 тижнів підряд. Фінальні цифри – 285 мільйонів доларів у США, 477 мільйонів у світі. Книга рекордів Гіннеса визнала, що це найкасовіша комедія в історії, а Калкін мав лише 10 років. Джон Герд, який грав батька, весь час на знімальному майданчику скаржився Коламбусу: «Ми знімаємо якесь лайно, це буде провал». Після виходу у прокат він прийшов до режисера і перепросив за всі свої слова. Коламбус каже, що записав ці перепросини на відеокамеру і досі зберігає запис. Продюсери Fox засипали Х'юза і Коламбуса проханнями зняти продовження. Плюс прийшли тисячі листів від американських глядачів. Другу версію фільму хотіли назвати знову «Сам», але потім передумали. Назва
слабенька. Х'юз убезпечився і написав сценарій третьої частини ще під час роботи над другою. У тому сценарії Калкін уже підліток. Студія схвалила його миттю. Всі бачили успіхи ще до початку зйомок. Для другої картини Кетрін О'Гара, яка грає матір Кевіна, попросила розширити її роль. Їй здавалося, що її героїня недостатньо емоційно реагує на зникнення сина, тому глядачі її просто зненавидять після фільму. Найважчими виявилися зйомки в аеропорту. У першому фільмі з аеропортом проблем не було. Натомість тут популярність Калкіна створила хаос. Зйомки постійно зупиняли, бо люди проривалися крізь охорону і намагалися доторкнутися до актора. В готелі Плаза для однієї сцени прибрали килим із вестибюля. Кевін мав проїхатися по підлозі між ніг у працівниці. Після зйомок власник готелю Дональд Трамп килима не повернув. Є версія, що йому подобалося дивитися, як падають гості. Сам Трамп каже інше, мовляв, це його улюблена сцена з фільму. Бюджет другої частини становив $28 мільйонів, на 10 більше за першу. На старті фільм узяв 31 мільйон. Перше місце. На другому тижні у прокат вийшли Аладдін і Охоронець, які спочатку не змогли перебити Кевінових пригод, але згодом усе змінилося. Фінальні цифри року такі. «Сам удома» 2 – 358 мільйонів. Третє місце. Охоронець – 410 мільйонів. Друге місце. Аладдін – 504 мільйони. Перше місце. Причина – глядачі сприйняли другу частину як копію. Зокрема, в Америці там касові збори упали від 285 до 173 мільйонів доларів. У нас глядацька оцінка двох частин майже однакова. В Америці різниця величезна, критики другу частину розтоптали. Утім, навіть 358 мільйонів доларів – це ті гроші, коли продовження просто мусить бути. Х'юз сказав: «Зачекаємо, доки Калкін підросте, щоб третій фільм відрізнявся від перших двох». Зйомки призначили на 1995 рік. Але після «Самого вдома 2» Калкін знявся в «Хорошому сині». Наступна картина з ним у головній ролі «Багатенькі річі» вже провалилася, хоча в Україні й набула певної нетривкої популярності. Після цього Калкін оголосив: «Я беру паузу». Його довго вмовляли повернутися хоча б для «Самого вдома 3», проте він усім відмовив. Студія стояла перед вибором – або припиняти франшизу, або шукати іншого актора. Багато хто хотів її припинити. Студія наполягала: переписуємо під молодшого актора. Перша ідея – це спін-офф про Кевінового брата. Його у перших фільмах грав Кіран Калкін, молодший брат Маколея. Це дало би змогу зберегти частину сімейства на екрані. Та й Х'юз хотів повернути Пеші і Стерна. Саме Пеші і Стерн поховали цю ідею. Вони не зацікавилися і відмовилися. Наступна ідея – серіал. Дитина упродовж 24 епізодів відбивається від зловмисників. Почали писати, та коли була готова частина матеріалу, то студія побачила – це годиться для повного метра. Третій «Сам удома» вирішили послати до кінотеатрів. Майже 200 акторів пройшло проби. Елайджа Вуд теж намагався, його відсіяли, бо він був уже занадто дорослий. Але у фільмі з'явилася Скарлетт Йоханссон. Для неї це не була перша роль у кіно, зате це дало буст для її подальшої кар'єри. Природно, що продюсери хотіли повернути Коламбуса. Х'юз особисто його умовляв. Коламбус то посилався на зайнятість, то казав, що прикипів до старого акторського складу. Замість себе порадив Раджу Госнелла. Той був монтажером на «Самому вдома» і тодішніх найновіших картинах Коламбуса. Для Госнелла третій «Сам удома» не став катастрофою. Одразу після нього він поставив 3 досить успішні комедії підряд: «Нецілована», «Дім великої матусі», «Скубі-Ду». Бюджет третьої частини став рекордним – 32 мільйони. А ось прокат зрадив. Наслідки варто було передбачити. 1997 року глядачі не сприйняли цього фільму. За 2 тижні він вилетів із топової десятки. Світові збори склали скромні 79 мільйонів доларів. Формально це не була катастрофа, та для франшизи це провал. Четверту частину знімали як пілот до серіалу. Прем'єрні рейтинги на телебаченні виявилися жахливими. Від ідеї серіалу відмовилися, хоча контракти з акторами вже були підписані. 5-та частина вийшла на телебаченні 2012 року. Оцінка 3 бали з 10 на IMDb. А нещодавно вийшла 6-та частина. Спочатку мав бути ремейк, який клеїли поспіхом для стрімінгового сервісу Disney+. Ну і результат був логічним. 4-та, 5-та і 6-та частина мають по 3 бали. Зважаючи на те, що давно мертву франшизу час крізь
час намагаються оживити, а права належать Діснеям, які можуть собі дозволити буквально що завгодно, варто очікувати, що принаймні ще 7-му версію ми побачимо за найближчі кілька років. А поки що перегляньте перші 2 частини, згадайте про дитинство, отримайте трохи насолоди. Зі святами вас, друзі! Зичимо щасливої і мирної зими!